Світлі гості на Світлому радіо. Ми вітання усім. Це спільний проект телеканалу CNL Україна і Світлого радіо тут у Києві. І як ви звикли, дорогі радіослухачі, дорогі телеглядачі, до цієї студії ми запрошуємо різних проповідників, митців, людей, які нам цікаві, і ми можемо з ними поспілкуватися, познайомитися. І є багато різних новин, які протягом цих кількох років нашої такої плідної радіо і телевізійної співпраці ми висвітлювали, розповідали. І, зокрема, сьогодні можемо поділитися такою звісткою, що Світле Радіо, як духовно-просвітницька радіостанція, тепер мовить не тільки у Києві та області, але і на Львівщині. Про це ми більш детально і не тільки про це поговоримо із директором Світлого Радіо Галиною Вовченко. Вітаю вас. Я рада вітати наших радіослухачів та глядачів каналу CNL. Велика честь сидіти тут як світлий гість. Не сприймайте мене як окрему одиницю, як окрему особистість. Я представляю весь наш колектив, усю команду Світлого Радіо Еммануїл. І хочу вітати вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. А тепер уже можна почути програми у Львові та області. Вже почалося таке мовлення, я так розумію, це технічний етап, так? Насправді ці дні – це вже офіційне мовлення. Дуже приємно, що є вже перші дзвінки. Телефонують люди зі Львова та Львівської області, які випадково нас знаходять. Деякі вже отримали інформацію від своїх друзів, знайомих, які вже є слухачами Світлого Радіо. Уже шукали, уже чекали, коли ж почнеться мовлення. І ось зараз вони можуть слухати програму Світлого Радіо цілодобово. Вибір Львова і області – це було вже, як для наших радіослухачів пояснити, це наш вибір, чи просто ми намагалися в різних містах почати мовлення? Чому саме Львів і область? Світлому Радіо уже 8-й рік. За цей час у нас був досвід участі у конкурсах на частоти, які виставлені Національною радою України з питань телебачення та радіомовлення. Це було неодноразово. На жаль, не було жодної позитивної відповіді. І ось частота у Львові – перша перемога. До речі, це перша спроба після того, як Світле Радіо Еммануїл було повністю на богофінансуванні. Самофінансувалося при підтримці та допомозі слухачів. Ми 4 роки не брали участі у конкурсах. Але взяли участь у конкурсі, і Господь Бог так влаштував, що ця частота, ліцензія на мовлення у місті Львові, була нам видана. Ми повернемося до цього етапу, коли відбулося богофінансування, тобто поза будь-якими місіями існує радіо. Я хотів би ще щодо Львова розпитати. Це частота 67,82 МГц. Це нижній FM-діапазон. Усі радіослухачі можуть у Львові та області почути нас на будь-яких приймачах? Так склалося, що у Києві у нас частота теж нижнього FM-діапазону. Його називають УКВ-діапазон. І не усі приймачі мають повну лінійку FM-частоти. Повну називають 65 МГц. В основному з 88 це приймачі у мобільних телефонах на різних побутових пристроях. Але людям треба, звичайно, їх знайти. Ось, наприклад, один із приймачів, який користується великою популярністю. Ми слухаємо наші друзі удома. Тут треба просто знайти частоту 67,82 для Львова і 67,28 для Києва. Коли купуєте приймачі, обов'язково запитайте, чи є там саме ця лінійка частот, починаючи з 65 МГц. У радіослухачів може виникнути запитання, особливо молодих, а чому ж все ж таки не верхній FM-діапазон, на яких мовлять більшість комерційних музичних радіостанцій, це дорожче? Була частота, що розігрувалася на конкурсі. І вона теж достатньо дорога для нас. Це серйозний крок у фінансовому питанні. Піти на конкурс, отримати ліцензію, купити передавач, установити усе це досить значні кошти. Звичайно, верхній FM-діапазон ще дорожчий.
На даному етапі ми не отримали цю частоту. У цьому році брали участь у конкурсі. На три міста розігрувалась частота верхнього діапазону. Але поки що тільки Львів на 67,82. Слава Богу! Ми вдячні Богу, бо це також можливість достукатися, прийти у будинки до людей, яким потрібне світле радіо. Бо світле радіо Еммануїл має свою місію – проповідувати Євангеліє. І зараз це особливо необхідно. Люди мають чути Слово Боже, приходити до Господа. Тому ми дякуємо за таку можливість. Львів таке міжконфесійне місто, і кажуть, що львів'яни дуже релігійні люди. Відвідують церкви, храми, там дуже багато греко-католицьких храмів, православних, є євангельські церкви, об'єднання. Чи будете ви з ними співпрацювати? Наша радіостанція за усі роки свого існування витримує формат, даний Богом у відкритті засновнику нашої радіостанції. Віктор Костянтинович Радін отримав відкриття, що це буде музично-просвітницька міжконфесійна станція. З 2005 року у нас лунають і проповіді, і молитви священиків усіх християнських конфесій. Часом вони не називаються. Через якісь нюанси ти можеш відчути, що зараз священик чи римо-католицької церкви проповідує, молиться, чи православної церкви, чи хтось із баптистської церкви. Це наша лінія, яку ми витримали і притримуємося завжди. І тому у Львові ми, звичайно, відкриті до співпраці з усіма конфесіями та церквами. Світлі гості на Світлому радіо. У нас дивовижна команда. У нас невеликий колектив, і кожна людина, що працює тут, присвятила своє життя Господу. І вона не говорить, що це мої посадові інструкції, я буду робити тільки це, а це ні. Усі служать Богові тут, на цьому місці, розуміючи, яка честь брати участь у цьому чудовому проєкті. Пам'ятаю таку прекрасну фразу: якщо Господь щонебудь відкриває, Він і забезпечить. Дійсно, історія Світлого радіо підтверджує це. Отримана ліцензія, а нема абсолютно ніякого фінансування. Не було жодної людини у Віктора Костянтиновича серед співробітників, хто б зміг працювати на радіо. У нього був товстий блокнотик. Зустрічаючись із людьми, що мають відношення або до музики, або до журналістики чи радіо, записував координати. Так одного разу була зустріч зі мною, деякими нашими ведучими, з якими ми починали відкривали Світле радіо у червні 2005 року. Бог приводив людей чудесним чином. Вони приходили не просто зі своїми талантами, досвідом, а приносили ще меблі, обладнання, пилососи, телефони, комп'ютери. Так починалася робота. Ось так і запустилися в ефір у Києві. Потім почали вірити, молитися, що з'явиться інтернет-мовлення. І буквально в 2006 році ми зазвучали по усьому світу. Часто через Skype дзвонять слухачі з Англії, Росії. Також у 2008 році уже ми отримали ліцензію на супутникове мовлення. І супутник Astra 4 покриває територію усієї Європи. Люди, які мають супутникові тарілки і найчастіше їх використовують для перегляду передач, можуть пошукати серед списку аудіоканалів «Радіо Еммануїл» і також цілодобово нас слухати. Ви сказали про те, що кожен із співробітників на початку, він щось вносив своє, і це, відповідно, створювало і певний такий от формат, який зараз є унікальний у християнської радіостанції. Для тих, хто ще не чув радіо, хто не слухав, але дивиться християнські передачі на телеканалі CNL, чи зараз через інтернет, що це за формат? Чому тут є і музика, і проповіді, і науково-апологетичні передачі, де досліджується Біблія, походження, походження людини, походження Всесвіту, де звучать і мистецькі передачі про хорову, духовну музику? Звичайно ж, спочатку формат радіо визначався баченням і місією радіостанції. Друге – це ліцензія, згідно якої ми працюємо. Наша ліцензія – це музична, духовно-просвітницька станція.
Музична, у нас великий обсяг музичних передач прописаний. І дійсно, ми хочемо бути не тільки міжконфесійною, але й міжвіковою станцією. І у нас звучать сучасні християнські пісні, у нас звучить хорова, інструментальна музика, джазові композиції. І ми розуміємо, що слухають, напевно, починаючи від 2-3 років і закінчуючи за 80. І це підтверджують і дзвінки, і листи наших слухачів. Радіо – це локальний засіб масової інформації. У нас є новини, 35 хвилин новин. Новини не тільки світські. У нас новини духовного життя, де ми висвітлюємо події усіх християнських церквах. І вони виходять буквально кожні 2 години ефіру. У нас є дитячі передачі, тому що по 60 хвилин на добу ми приділяємо нашим малюкам. Є програми і для найменших, і для підлітків. Вони йдуть 3 блоками. О 7 ранку до школи вони можуть послухати ці передачі. Вони можуть, прийшовши зі школи о 15 годині, стати слухачами Світлого радіо, почути повчальну історію. Так само перед сном, як це належить, діти можуть і помолитися. Діти почують пісню та колискову. Тому дитячі передачі представлені такими 3 блоками. Звичайно ж, проповіді, звичайно ж, передачі культурологічні. Багато програм присвячені історії і присвячені культурі України. Тому ми намагаємося виконувати те, як прописано в ліцензії. І ось так сталося, що щойно у прямому ефірі до нас приєднався слухач Ігор, який нас зловив у Львівській області. Ну, ось замечательно. Ігоре, добрий вечір. Доброго вечора. Радіо Еммануїл. Дуже радий вас чути у Львівській області. Живу від Львова 80 кілометрів і маю можливість дуже добре приймати сигнал радіо Еммануїл. Дуже радий. Дякувати Богу, що таке християнське радіо з'явилося і у нас. Пане Ігоре, а де саме ви слухаєте? Який це район? Сокальський. Сокальський район. Так, я навіть сьогодні чув програму в першій годині «Світле освічення», де жінка вітала своїх родичів з міста Сокаль. Це було для мене також досить цікаво, тому що це мій рідний районний центр. Було цікаво почути про інформацію, якраз привітання саме в наш регіон. Пане Ігоре, значить, ви не один, там багато слухають вже, значить. Так, моя бабуся слухає, мама слухають, і інші люди слухають, сусіди слухають радіо Еммануїл. Я вже сказав багатьом про те, що у нас з'явилася саме така радіостанція християнсько-просвітницька. Це дуже добре, тому що зараз той контент, який подається в радіоефірі, в FM-просторі України, це дуже погано, низької якості, а те, що радіо Еммануїл є, це якраз ще один шлях, це ще один крок до Бога. І це ми повинні завдячувати саме Богу, що Він нам дає можливість і дає просвітлення саме через радіо Еммануїл. Так. Дуже дякуємо. От приємно. Спасибі за дзвінок. Уже у ці дні були дзвінки з Львівської області. Ми так хочемо, щоб більше людей приєдналося до нашої сім'ї радіослухачів. Щоб люди дійсно один одному розповідали, могли користуватися. Ось ми тут візитки зробили із молитвою покаяння, невеликі флаєра. Ви можете усе це у нас отримати. Зателефонуйте нам на радіо, і ми вам перешлемо. Зможете допомагати нам поширювати Євангеліє, поширювати добру благу звістку про Божу любов. Світлі гості на Світлому радіо. Дуже часто наші радіослухачі кажуть: «Це диво, це чудо». І ми говоримо: «Це диво, щоб 4 рази на добу звучав Новий Завіт і Боже Слово українською, російською мовою». І так уже 8-й рік. І це ефір, який не зупинити. Він проникає туди, куди, можливо, не пускають людей, які проповідують. Світлі гості на Світлому радіо. Коли в 2009 році нам у квітні сказали, що ті християнські місії, які дуже допомагали Світлому радіо на перших етапах, перші роки, що з квітня місяця ми не зможемо вам допомагати. У світі криза, є труднощі, і якби напрямок радіомовлення не відповідає тому, для чого створені ми.
Ми звернулися до наших радіослухачів. Вони нас підтримали. Але потрібно було переглянути усі витрати, усі статті затратні. І одна із найвагоміших витратних частин – це оплата супутника. І ми уже ледь не проголосували на нашій редакційній раді «вимикати, не вимикати». Звичайно ж, ми вірили, що Бог збереже супутник. Пролунав дзвінок із Луганської області. Одна із церков, брати, вони були впевнені, що світле радіо «Еммануїл» мовитиме через супутник. Вони кожен місяць по дві тарілки супутникові установлювали в колоніях і ув'язницях. Для того, щоб ув'язнені могли чути Боже Слово. І, звичайно ж, це було просто від Господа зміцнення та підтримка. І ми віримо, досі ні на жоден день ми не припиняли мовлення через супутник. У прямому ефірі з нами Галина Волченко, директор Світлого Радіо. Ми спілкуємося із нашими радіослухачами. Дуже приємно було почути, що вже через радіоефір на ультракоротких хвилях або нижній FM-діапазон нас слухають по Львову та області. Я так розумію, що навіть прикордонні області нас можуть чути. Так, так. Що це погоджувалося з іншими країнами? Було проведено багато роботи для того, щоб зазвучав цей сигнал. Це був час, місяці. Потрібно було отримати навіть у 5 країн дозвіл. Але це вже деталі. Технічні. Найголовніше, що звучить світле радіо. Найголовніше, що воно може об'єднати людей навколо Господа нашого Ісуса Христа. Це такий об'єднуючий фактор. У нас, як ми говоримо, один небесний Отець. І тому ми по-різному можемо якимось чином проявляти свою любов, поклоніння, службу. Але у нас є один, який об'єднує нас. Тому ми дуже раді, що світле радіо може бути ось таким об'єднуючим людей засобом. У 2007 році з'явився клуб радіослухачів. І в історії цього клубу щомісячні зустрічі з піснями, з молитвами, в спілкуванні. Їх об'єднують поїздки. Вони служать дітям, поїздки в дитячі будинки. Світле радіо допомагає цим людям знайти один одного і разом послужити. І часом вони служать і один одному, молячись і підтримуючи, знайомлячись. Тому що зараз дефіцит спілкування, тим паче у людей літнього віку. І ми завжди просимо, купіть своїм бабусям, купіть своїм батькам приймачі. Нехай вони не сидять на самоті вдома. Нехай вони будуть перебувати постійно у Божому Слові, Божій любові та спілкуванні. І, можливо, ті люди, які ніколи не подзвонять на якусь іншу станцію, вони телефонують до нас на радіо, вони діляться, вони беруть участь в інтерактивних програмах, вони моляться, вони благословляють. Ці люди – це ті, хто підтримує світле радіо. Тому що ось такий у нас історичний шлях, що якщо б не наші слухачі, не було б зараз ефіру ні у Києві, ні у Львові. А попереду ще міста, тому що у Віктора Костянтиновича ще було це відкриття, що буде всеукраїнська радіомережа «Еммануїл». Ну, от я хотів би про це поставити запитання, тому що це така сторона радіо, як радіослужіння. А все ж таки радіо, радіостанція – це підприємство, яке має певні свої видатки, але звідки надходить фінансування? Існують такі стереотипи, на жаль, ми з ними зустрічаємося часто і в листуваннях, і в телефонних дзвінках, і в спілкуванні, те, що думають, що світле радіо, воно є частиною якоїсь місії, і воно фінансується з-за кордону, наприклад, так, якимось американською християнською місією. Як воно існує? За рахунок кого? Чого? Фінансова допомога слухачів – це основний шлях підтримки мовлення світлого радіо. Звичайно ж, можна розмістити рекламу, яка повинна відповідати формату нашої радіостанції. Найчастіше це події у місті, якісь конференції, можливо, курси, ось таке, не більше. І можна розміщувати програми, але основне – це те, що наші слухачі, вони, будучи партнерами світлого радіо, підтримують, щомісяця підтримують. Дійсно, це виробництво. Це не просто так, щось трапилося один раз, допоміг. Це як удома. Люди платять за квартиру, люди платять за світло, за воду.
Так, і у нас це усе є. Ми платимо за вишку, тепер ще будемо за вишку у Львові платити. Це досить великі гроші, звичайно ж супутні. Я думаю, усі дорослі люди розуміють, наскільки це і серйозно, і відповідально. Але ми дякуємо Богові, і кожен раз ми йдемо по вірі, кожен місяць. І завжди славимо Його за те, що Він не залишає та дозволяє нам служити. І ми сподіваємося, що із новими частотами, з новими містами з'являться нові радіопрограми тих проповідників, які будуть створювати такий от радіопродукт духовний у нашому ефірі різних конфесій, різних християнських церковних союзів. Я дуже дякую вам за розмову, дякую за увагу і нашим телеглядачам і радіослухачам. Обязательно должен услышать единственную в Украине музыкальную FM-радиостанцию уникального формата. Авторские программы, ток-шоу в прямом эфире, новости, программы для детей и проповедь Слова Божьего. Радио «Эммануил» объединяет своих радиослушателей для служения благовестия и помощи пожилым и одиноким людям. Регулярно посещаются детские дома и интернаты. «Эммануил» значит «С нами Бог». Вы мне відновили життя. Просто, ви знаєте, не можу відірватися від вас. Прекрасне світле радіо, яке несе стільки любові, стільки добра, стільки тепла усім людям, хто цього потребує. Якщо ти не в Києві і Київській області, слухай нас через спутник Sirius 4 або через офіційний сайт Радіо Еммануїл www.svitle.org. Твоя молитвенная и финансовая поддержка позволит «Светлой волне» войти во многие дома, принести надежду и радость миллионам людей. Стань частью нашей радиокоманды.